Як і ці потьомкінські сходи, прикметами Одеси завжди були клановість та кумівство – головні спільники корупції. І зараз ми піднімемося до найвищої ланки вирішення питань за знайомством – у суди. Історія за адресою вулиця Успенська, 17, вже відома як в Одесі, так і за її межами. Григорій Гробов, багатодітний батько, вирішив збудувати своїм дітям житло, а саме будинок на кілька квартир в глибині звичайного одеського подвір'я. Та зіткнувся із судовою забороною. І саме ця ситуація викриває той жах, що відбувається у судочинстві курортного міста. Ні слова не скажу, у мене це діло сьогодні назначено перший раз. Колись на цьому місці стояла будівля, яку вже не можна було експлуатувати. Знаходилася вона на балансі фабрики «Чайка» і ледве трималася через свій вже похилий вік. Григорій купив у фабрики те, що від будови залишилося, і, зібравши необхідні документи, почав будувати собі житло. Я заказав проєкт, і вирішили ми там построїти проєкт під квартири. Согласував з градусловія, з управлінням архітектури, а також з ГАСКом. Мені дали розрішительні документи на будівництво. Але будівництво, що мало локальний характер, зросло до масштабів головного міського скандалу. Бо на цей клаптик подвір'я вже були претенденти. Зокрема, хазяїн сусіднього з будинком готелю, що мріяв розширити бізнес, звернувся до суду, який виніс ухвалу про заборону будь-якого будівництва за адресою Успенська, 17 в місті Одеса. Ми це сприйняли як попытка захвату двора з цілею застройки. Крім цього, був захвачений чердак общого пользування всіх совладельців, які є вспомогательним поміщенням. Этот чердак демонтировали, разрушили повністю вместе з самим поміщенням. Геннадій Коган навіть створив та очолив ОСББ, щоб особисто керувати будинком та територією. Ретельно перевірили інформацію з обох сторін. І от що з'ясували. По-перше, мешканці подвір'я ні про яке горище ніколи не чули. Чердаков там вообще таких не було. Там чердак був тільки на, знаєте, де топили, як котельні. На котельні був чердак. А там на тих зданиях чердаков не було. По-друге, незважаючи на заборону будівництва судом, деякі роботи у дворі все ж проводяться. Наприклад, у цьому підвалі. Тут зараз проводиться ремонт підвалу аварійного. Це робиться силами міста, управління житлово-комунального господарства. От проводять ремонт за счет міста. Але і це виявляється неправдою. В експлуатаційній конторі району нам чітко кажуть, ремонтувати щось за цією адресою вони навіть не можуть. Комунальне підприємство ЖКС «Портофранковський» займається тільки обслуженням жилих домів і придомової території. Строїтельні роботи ми не производимо в жилих домах. У нас в тарифну составляющую це не входить. На цьому брехня та порушення не закінчуються. Очільник ОСББ винаймає охоронців, які пильнують за тим, щоб ухвала суду про заборону будівництва виконувалася як слід. Щоправда, самі охоронці нібито не в курсі. Ми такого, як Геннадія, не знаємо. Да, я вам можу сказати одно. От там от ця охорона, от ця внутрішня, подійдіть, у них спросіть. То що ж це за ухвала суду, задля якої знадобилося стільки зусиль та галасу? Результати нашого розслідування вражаючі. Ось у цьому учбовому закладі в Одесі майбутні судді навчаються розумного, доброго, вічного, а також честі та совісті, яка дуже знадобиться їм у професійній діяльності. Чи добре вони вчилися тут, ми подивимося. Приморський суд Одеси – явище дійсно унікальне. Наприклад, щоб дочекатися суддю Нікітіну, яка й винесла ухвалу на заборону будівництва, нам довелося витратити близько 2 годин. З нами на неї очікували і сім'я з маленькою дитиною, ще кілька людей, кожному з яких було призначено засідання. А суддя так і не явилася. Ну, по крайній мірі, поки що не знаю. Про суддю Нікітіну в засобах масової інформації відомо достатньо. Наприклад, що її неодноразово намагалися зняти з посади за процесуальні порушення. А от захищав її в якості адвоката ось цей чоловік. Знайомтесь, Володимир Мацько. Він же адвокат Геннадія Когана. Але повернімося до суду. Врешті ми дочекалися суддю, та у порушення законодавства вона не дозволяє нам знімати її на камеру. Але наш мікрофон працює, і ми все одно почули, що має сказати суддя про зловісну ухвалу. Посмотрите, як працює Приморський суд, ознайомтесь, як працює технічний персонал, скільки судді зараз працюють, яка можливість у судді розібратися в ситуації, от коли ми все це розберемося і будемо повністю компетентними, тоді ми з вами з удовольствием поговоримо.
До речі, в цьому ж суді працює і дружина Геннадія Когана. Не дивно, що саме тут вирішуються питання в його інтересах. Така собі корупційна схема, з якою, до речі, не може впоратись навіть міська рада. Суд не може одночасно признавать строительство в рамках закона и одновременно другой рукой говорить, что оно незаконно, ссылаясь на что он принял такое решение. Заангажированность на сегодняшний день судей действительно поражает. По большому счету я другого слова не могу подобрать. Приморський суд Одеси давно відомий навіть за її межами як символ корупції. Але заради об'єктивності ми питаємо юриста, як можна оцінити цю історію з точки зору процесуальних норм. Ознайомившись з матеріалами, котрі потрапили до мене в рамках журналістського розслідування, можна прийти до висновку про явну заангажованість та корупційну складову в діях суддів Приморського суду Одеси, котрі відверто ігнорують процесуальні норми та супроводжують штучно створені справи. Ось вони які – сучасні методи війни за майно. Просто треба одружитися із суддєю, а потім все життя вирішувати питання з її допомогою, навіть якщо хочеться зазіхнути на чуже. І поки сумнозвісну суддю ніхто не може притягнути до відповідальності, чиїсь мрії про велике житло для всієї сім'ї так і залишаються нездійсненними. Кінцеву крапку всій історії має поставити суд, але чи буде це справді крапка, а не кома? Питання риторичне.